Я знаю, до речі, декілька таких цікавих фактів історичних масової маніпуляції. Колись я шукав одну інфу по проекту одному і натрапив на таку статтю, яка називається «Ефект Барнума». Як нас дурять гороскопи. 19 століття, на сцені якийсь там американський шоумен, цей самий Барнум, він мощніше використовує маніпуляції для того, щоб привертати увагу своїх клієнтів на шоу. Пізніше психологи собі відкривають такий собі ефект Барнума. Це коли люди вірять, що загальні фрази, вони стосуються саме їх. Наприклад, там гороскопи або тести, які вони проходять. Фраза а-ля «представники вашого знаку зодіаку, які ще не знайшли свою половинку, яким немає нічого цікавого в своєму житті, вони сьогодні можуть стати самими щасливими. Вони сьогодні можуть знайти собі найкращі стосунки. Сьогодні це буде особливо приємно. Сьогоднішній гороскоп для...» Ну і вони там використовують різні знаки зодіаку. Це така легесенька маніпуляція.